Вітаю всіх на YouTube-каналі. Принагідно закликаю підписуватися на нього, залишати свої лайки, коментарі, антилайки, все що завгодно. Головне не залишатися байдужими, хоча навряд чи це вийде, тому що саме зараз будемо спілкуватися з Бориславом Березою, народним депутатом 8-го скликання. Борислава, вітаю. Слава Україні! Героям слава! Ну і безумовно підписуйтеся на YouTube-канал Борислава Берези. Хоча знаю, що підписані і так. Борислава, насправді хочу поговорити, дивні заяви дуже Путіна, всі по-різному їх трактують, але у мене таке враження, що він абсолютно відірваний від реальності, тому що на з'їзді «Єдина Росія» він наговорив про те, що ледь Росія не перемагає, так. Ми не дамо Збройним силам України шансу навіть нав'язати свої умови для перемовин. Він заявив, що дефіциту пального в Росії немає, не критичне. Так, Росія, як і раніше, ставить завдання захоплення всього Донбасу, а також Новоросії. І Україна, як сказав Путін, запропонувала обмежити війну тільки Донбасом, а також Херсонською і Запорізькими областями, але Росія відмовилася. Але головний висновок варто зробити, що відірваний він від реальності або просто блефує. У будь-якому разі він абсолютно не готовий, скажімо так, до того, аби сідати за стіл перемовин, а так безпосередньо на умовах, які виставлятиме Україна. Як довго триватиме цей процес неприйняття? Я поставлю так дипломатичне запитання, тому що у нас як в психології неприйняття, потім що у нас відбувається? Прийняття, врешті-решт, страх і так далі. Там все по черзі. Але проблема в тому, що він все знає. Він все знає, його все інформують, він добре, він не може просто вже не реагувати, але він реагує так, як хоче його електорат, тим більше, що хочу нагадати, що 20 вересня в Росії відбудуться вибори в Держдуру. І він реагує так, щоб всі розуміли, все під контролем, все супер. Так, ціна майже не зросла вдвічі, але все під контролем. В деяких регіонах вже нема палива, але все під контролем. В Новосибірській області автозаправні станції призупинили продаж офіційно пального приватним особам. Це ж досягнення СВО? Досягнення. Тому все під контролем. І навіть те, що відбувається зараз, це він не може ніяк інакше сказати. Більше того, коли він сказав, ми підійшли до Добропілля, за Добропіллям взагалі нема ніяких оборонних споруд у української армії. Військові почали. Навіть цей шазанутий воєвода, який більш кремлянутого або прихильника Z-ідеї немає, він пише, а що з Пипою? Що за фігня? Звідки ця інформація? Хай підійде, подивиться. І це правда, тому що те, що він каже, не відповідає дійсності. Але він і не намагається. Це створення такої бульбашки в інформаційному полі. Дивіться, у нас теж частина людей вже захопилася і вважає, що ми на днях будемо десантуватися в Крим і звільняти Крим. На жаль, технології, які використовуються в Росії, дуже успішно використовуються і в Україні. Пропонуються тільки позитивні новини і тільки в тому формулюванні, яке показує, що влада все супер контролює. Я тобі приклад приведу, наприклад. Вибач за масляне, але саме так. На Росії офіційно повідомляють, що ціна піднялася на заправках на 6,38%. Це ціна піднялась на 6,38. Ціни дешевше, ніж 120 рублів за літр немає. Нещодавно ціна була 67 рублів. Я вибачаюсь, або в математиці щось змінилося і 100% підняття ціни, бо там десь в деяких регіонах 140 рублів, 150 рублів, доходить до 350 рублів за літр. Так от, якщо це 6,58, або в математиці щось змінилося, або ми щось не так розуміємо. Це перша історія. Друга історія. Я ще 8 червня, це вже про Україну, я ще 8 червня писав і попереджав про загрозу заходу рашистів до Казачої Лопані. Про це казали військові, які знаходяться на цьому напрямку. Тоді військові попереджали, що без збільшення кількості особового складу та без покращення забезпечення дроном ситуацію не виправити. Тоді що була відповідь? Все добре, у нас все добре. Більше того, тоді військові сказали, що вони не зможуть стримати ворога через те, що просто банально не вистачає засобів враження і людей, які це будуть робити. Тепер російська армія, використовуючи тактику інфільтрації, просочується через кордон на Харківщині та рухається в напрямку селища Козача Лопань, що розташований за 2 кілометри від кордону. Це дані Української правди, які вони нарешті теж підтвердили мою інформацію. І Українська правда каже, що вже щонайменше тиждень
наявність військових Росії фіксується в самому селищі. Тож, через відсутність людей і дронів інфільтрація триває. 8 червня 3 тижні ніхто нічого не робив. Всі, а чому? Тому що треба заспокоювати суспільство, не треба дивитися вгору. Тому що у нас відбувається те і там. Найцікавіше в цій ситуації, що ситуація для Росії погіршується дуже швидко. Наприклад, останні дані нашої розвідки показують, скорочення запуску шахедів ніяк не пов'язано з тим, що їх стало менше. А от з паливом проблеми реальні. Як не дивно, але паливна криза впливає на запуск шахедів. І тут кажуть, да ладно, що там, 200, 300, 500 шахедів заправити? З'ясувалося, що і це проблема. Також вже є проблема з забезпеченням фронту. Хоча не настільки погано, як у цивільних, але зараз фактично у цивільних на Росії забирають все паливо, не продають їм і скерують його в напрямку фронту. І це показує, наскільки все погано. Тож, рано чи пізно це повинно вибухнути. Коли? Не знаю. Але є ще одна складова, яку треба не забувати. На Росії почався аграрний сезон. І відсутність палива не дає можливість ані збирати, ані сіяти, а нічого робити, ані вивізти навіть товар. І ціна на паливо вже для багатьох не грає взагалі ніякої ролі. Тому що якщо в тебе питання рятування твого урожаю, то ти будеш купувати по будь-якій ціні. А врожай рятувати росіяни не можуть. Для нас це суперово, для нас це добре. Але це ще один елемент пазлу загального тиску на Путіна. Він зможе ще протриматися місяць, півтора, може навіть до кінця липня. Але далі, там вже починаються проблеми ще з авіаційним газом, і це окрема історія. І от все це загалом, і те, що Росія почала закуповувати паливо в Греції, в інших країнах, показує тільки одне. Вони не можуть впоратися з цією проблемою. Тут головне, щоб Україна масштабувала географію ударів, тому що залишився зі всіх великих НПЗ тільки Омський, і треба бити. Я розумію, що тут він дуже далеко, тож чекаємо, де ж Тілерман і його відомі фаєрпойнти Фламінго. Нарешті він може довести, що він бубочка і лапочка, а не просто балабол. Тож Омський завод повинен бути влучений. А якщо ні, тоді проблема у балабола. І от тут треба все ж таки скерувати максимум зусиль на досягнення цієї цілі. До речі, росіяни почали зараз волати, що це не з України випускаються всі ці ракети і дрони. Це летить, це не жарт. Щось з Азербайджану, щось з Вірменії, щось летить з Казахстану. Я коли читаю ці дописи, я зразу згадую, навколо одні вороги. І кожен з них намагається встромити той нож в псину або в спину, тут як вийде. В будь-якому випадку те, що зараз відбувається, дійсно тисне настільки, що якщо буде знищена приблизно ще третина забезпечуючих потужностей Росії по забезпеченню палива, вона вимушена буде говорити про припинення вогню. Це примушення до миру. Іншого варіанту не існує. Але тут треба не забувати про те, що відбувається на землі, щоб не сталося так, як зараз відбувається в Казачій Лопані. А ще є бажання у росіян намагатися з Брянщини йти на Чернігів і рухатися в бік Києва. А ще є інші варіанти. Росіяни будуть робити асиметричні удари. Ми палимо їх МПЗ, вони перекривають нам зерновий коридор через Чорне море. Ми робимо одні речі, вони інші. Вони шукають наші болючі місця. Єдине що, вони вже знищили нам всі НПЗ раніше, вони вже нанесли дуже велику шкоду нашій енергогенерації, вони вже вбивали стільки часу українців, щоб придумати щось нове, у них нічого не залишилося. Єдине, що ядерна зброя, але відкривши цю скриньку Пандори, вони скоріш поховають себе, бо це для них буде труна Пандори, в якій вони і залишаться.
Борислава, я абсолютно згодна з усіма твоїми твердженнями, і справді ця інформація, вона, знаєш, як мед для вух. Але от коли ми говоримо про те, що ну фактично раніше вони там знищили вже все, що могли, і тепер шукають інші шляхи, це дуже складно. Але ми умудряємося на рівні безпосередньо влади, на рівні дипломатії створювати такі пастки, да, які б Росія сама не змогла вигадати для України. От що я кажу, коли ми говоримо про зерно, а далі вона фактично знищує для нас морський коридор Росіям, так, для того, щоб переправляти зерно. У нас залишається сухопутний коридор. Зокрема, сухопутний коридор – це що? Це Польща, зокрема. Що у нас зараз відбувається з Польщею? У нас зараз з Польщею серйозний конфлікт, який не вщухає, і якось українська дипломатія мало спрацьовує і мало працює у цьому напрямку. Ні, ти не права зараз. Добре, Українська дипломатія дуже сильно працює в цьому це напрямку. іронія. Дивись, доведу тобі це. Хто Так. повинен налагоджувати відносини з Польщею? Міністерство закордонних справ. Так. І тут міністр красивий жест зробив. Повернув орден. Так, випав, правда, через це з переговорів. Але залишається посол, який може підхопити цю естафету і врятувати ситуацію. А ні, він теж повернув орден. Ні, знаю. Тоді зможе на цьому треку всю ситуацію врятувати очільник Офісу президента. А він теж повернув. Ну тоді колишні президенти, всі як один, які через тиск на них не повернули ці ордени, зможуть через клуб колишніх президентів почати якісь перемовини на якомусь рівні, і цього не відбувається. Навіть не знаю, що робити. Схоже, це не ти не права, це я не правий. І наші дипломати зробили все для того, щоб не було в них можливостей сьогодні відновити ці відносини. І до кого звертатися? Залишається не так багато людей. Це не Брюссель, це не Берлін, це геть інше. Це тільки папський престол. І це єдина сила, яка сьогодні залишається, яка може допомогти Україні. Це не тільки моя думка, це думка європейських наших партнерів. І це для розуміння. Це проблема, яку треба вирішувати вчора. А в нашої влади цього рішення немає навіть на завтра. Бо до папи ще не звернулися. І, до речі, тут не так все просто і не так все легко. Треба це зрозуміти. Бо треба робити дуже обережно, працювати через папського нунція, який в Києві показує, що він не проти. У папи є запобіжник, тому що, вибачте, але всі католики Росії, вони їх тримають в кулаці в Росії. Якщо щось не так, проти них буде те, що відбувається проти баптистів або проти євреїв. А ми спостерігаємо, що гоніння є і те. Наприклад, головний рабин Москви Борода був вимушений втікти з Росії, коли відмовився підтримувати оце СВО. А з баптистами так само. І багато чого іншого. Тому, що я хочу сказати, тут треба працювати системно. Не займатися якимись там поверненнями орденів, не думаючи на 3 кроки вперед. Повертати через нову пошту, а не в Гданську. І робити це, що ми не повертаємо. Ми хочемо нагадати вам, що у вас є вже той президент ваш, попередній з нашим, який сказав: пробачаю і прошу пробачення. То ви не зі мною сперечаєтесь. Ви сперечаєтесь з своїм же президентом. Цього не робиться. На жаль, ми спостерігаємо період шоуменів, замість того, щоб спостерігати період державників. Але тут інша історія. Просто найстрашніший період існування незалежної України, найнепідготовленіші люди, які є невігласами у всьому, керують країною. На жаль, це так. До речі, тут ще одна проблемка під'їхала, просто про неї поки що гучно не кажуть. Після того, як президент повідомив, що проводяться перемовини з Угорщиною, а угорська міністерка закордонних справ повідомила, що Україна погодилась на все. І тому welcome to Europe. Болгари спочатку підняли питання і сказали, що вони теж хочуть для своєї діаспори всі ті ж самі умови. А ще румуни на підході. І так, вишенка на торті. Поляки. Коли хтось не прораховує наперед всі загрози, то тут два питання. Або він це робить навмисно, або через некомпетентність. Мені здається, що цей варіант, який може бути 2 в 1.
Ну, знаєш, кажуть, вихід завжди там, де вхід, але, власне, вдатися до цього входу ми зможемо лише тоді, коли будуть створені всі умови і будуть сприяти всі обставини, а так це завершення війни, для того, щоб використати цей інструмент. Говоримо зараз про зміну влади і безпосередньо про законний спосіб, про вибори. Але дипломатія зараз має спрацювати, не парламентська дипломатія. Ну, треба шукати шляхи. Інше запитання хочу встигнути тобі поставити. От дуже важливо, коли ми говоримо безпосередньо про заяви Путіна, так, про вибори до Держдури, які відбудуться у вересні. Дуже багато ЗМІ зараз безпосередньо російських і всяких таких різних, саме так їх назву, пишуть про те, що одразу після цих виборів, якщо їх можна так назвати, а Путін оголосить велику мобілізацію. Безумовно, що він зараз її не буде робити. А які ризики того, що вся ця ситуація, так, вона дотягнеться аж до вересня, а часу насправді не так багато, і потім справді Путін оголосить мобілізацію, це певний, якщо запитати військових, певний ризик для України. Чи до вересня ми можемо встигнути, якщо будемо тримати такий темп? Безумовно, ми не військові, а такий темп все ж таки всадити Путіна за стіл перемовин, що цей час до цих виборів для нас критично важливий, для нас, для партнерів, для того, щоб створити повністю всі обставини, атмосферу, для того, щоб Путін сів за стіл перемовин, капітулював і сказав, ну все. Тим більше і Сергій Іванов помер, його один з таких потенційних приємників. Ну, якось це не дуже на Росії. Це радує. Путін не буде капітулювати. Це гарантовано. Більше того, він... А може його з'їдять? Його ж? Отут я би дуже обережно постукав по столу. Може таке бути. Може таке бути. І це, до речі, найвирогідніша історія. Історія з Хрущовим доводить це. Інша історія в радянській і Російській імперії це доводить. Але питання, хто прийде на заміну Путіну в цьому випадку, бо там є не тільки голуби, там ще є і яструби. І це теж треба не забувати. Тому питання залишається. Але давай по черзі. Перше. Що це за постійна підтримка в інформаційному полі тези про мобілізацію? З одного боку йде тестування, як поставиться до цього суспільство. З іншого боку, відбувається в Пермській області тестування бусифікації. І, до речі, навмисно зливаються відео, щоб подивитися, як буде реагувати суспільство. Вони просто скопіювали, до речі, наш досвід. Щоб розуміти. Досвід, який пішов з України при воєнкомі Борисові в Одесі, хто не пам'ятає. І, до речі, Борисов досі не засуджений за всі свої маєтки в Іспанії, за все, що в нього знайшли. Це окрема історія. Але повертаємось до теми. Тому тут іде тестування. Це перше. Друге. На Росії нема черг в армію. По багатьох причинах. По-перше, росіяни вже зіткнулись з тим, що у всіх хтось є, хто загинув на війні. Когось привезли в труні, а про когось тільки прийшло повідомлення, що все, пропав безвісті і немає. І росіяни якось не дуже вже хочуть їхати в Україну, заробляти хай великі гроші, до речі, які за останні 2 місяці двічі зменшувалися. Так от, не дуже хочуть. Щось з мотивацією трапилось. Величезна кількість трун, пластикових чорних пакетів і просто зниклих безвісті демотивували їх. Вже з лютий, березень, квітень, травень, 4 місяці поспіль Росстат фіксує зменшення заключення контрактів в російську армію. Це дуже гарний для нас такий маркер. Тож вони починають перевіряти, як буде реагувати росіяни. Росіяни можуть реагувати 2 варіанти. Або, бо це ж не війна, коли ти захищаєш країну, як українці. Це війна загарбницька. А вони кажуть, ми не хочемо гинути за кооператив Озеро. Де той син Іванова, до речі, який помер, але син-то залишився, чого він не воює? А що там з сином Патрушева? А що з сином Матвієнко? А що з іншим? А чому вони? Де син Соловйова? На якому він фронті? Чий тил він прикриває? Чи навпаки атакує чий тил? Це ж теж важливо. А вони хочуть це знати. І якось з'ясовується, що вся російська еліта відсторонена від цього процесу. У нас при всіх варіантах є і діти депутатів, діти і самі міністри. Міністр інфраструктури Омелян воював, міністр фінансів Уманський воює зараз. У нас величезна кількість депутатів минулого скликання воювало або воює.
У нас є загинувші депутати Верховної Ради, а там з цим якось взагалі все дуже погано. І от для росіян це ще один маркер, що це не та війна, коли всі повинні об'єднуватись. Це перше. Друге, щоб закінчити. Росіяни дивляться на цю історію без окремого бажання підтримувати ідеї Путіна. Більше того, перше за весь час, більше 70% вважає, що треба заходити негайно в переговори, готові підтримувати Путіна, але заходити в переговори і закінчувати війну. І в першу чергу ці настрої зараз помітні на фронті. Бо бути м'ясом Путіна щось у росіян не дуже виходить. Верніше, дохлим виходить, а живим ні. І вони теж не дуже хочуть. Тепер останнє. Чи є вибір у Путіна? Так, є. Він може запровадити цю мобілізацію. І це буде останній варіант для нього. Тому що нічого іншого в нього немає. І він такий сидить і думає, запроваджу. Знову будуть втікати мільйони молоді, як це було вже в 22-му році. Тож є і демотивуючі для нього моменти. Але те, що він може мобілізувати до 300-400 тисяч одночасно, це факт. І, до речі, це ще і психологічний фактор для України. Він якби посилає меседж: ми от зараз зберемося. І це тисне на нас. Але у відповідь на це Володимир Олександрович Зеленський відповідає доволі жорстко і безкомпромісно. Він роздає ябачки, запроваджує тисячовесну, повідомляє про те, що незабаром буде ще якась фінансова підтримка, і все. Питання мобілізації підвисло, питання демобілізації так само, терміни служби, СЗЧ, все інше. Реформа в армії скоріш на словах, чи на справі. Тож і там грають в психологічну гру. Але рано чи пізно Путін може вирішити для себе, що досить проводити ІПСО, і треба запроваджувати мобілізацію. Більше того, вони просто перекриють кордони, вивчивши досвід, який був раніше. А чим відповімо ми? От тут дуже важливо, тому що мені здається, що є великі в нас проблеми. Наприклад, на Росії зараз є інформація, що збільшилась кількість пошиву форми. Це один з маркерів, на які варто звертати увагу. Так само збільшується кількість нових навчальних центрів з казармами. Це теж один з маркерів. У нас збільшується кількість підрозділів, які формуються, або навчальних центрів для пілотів. В мене в ефірі на днях просто публічно Ігор Луценко, депутат минулого скликання, мій колега по парламенту і по 72-й бригаді, сказав: у нас дронів вистачає, а пілотів ні. До речі, мені це кажуть і інші командири підрозділів безпілотних систем, які кажуть, що це величезна проблема. Дрони, наприклад, ті ж самі зенітні, є, а пілоти для них немає. Що у нас, збільшилась кратна кількість навчальних центрів? Ні, не збільшилась. І оце говорить тільки про одне, що хтось на Банковій дуже впевнений, що Путін не буде проводити мобілізацію, погодиться на те, щоб припинити війну, хоч би тимчасово провести вибори, а далі, як завжди, якщо не на російський авось, то на класичний принцип, по якому живе Офіс Президента. Нам би день простояти і нічку протриматися. Бо про реальний план, що робити, за який час, яким ресурсом, яка мета, як ми хочемо її досягнути, влада з суспільством не говорить. Якщо я помиляюсь, назві мені, будь ласка, приклад того, що вони озвучили якийсь план дій, план перемоги, план, який допоможе досягнути результату. Немає цього. Ба більше, ми про все, що відбувається, дізнаємось або з російського з джерел, або з західних, а не від нашої влади. Обмін полоненими росіяни повідомляють. Домовились про щось з угорцями? І угорці повідомляють. З українським суспільством, як з плебсом, мабуть, наша влада говорити не хоче. Не можу нічого спростувати, можу лише додати ще більше інформації, так, але поки що не буду. Я насправді потім хочу проілюструвати те, що відбувається всередині країни. Да? А назву зараз два прізвища – це Галущенко і Кузьміних. Але перед тим поставлю запитання, бо це буде справді така довга емоційна розмова. Запитання з приводу
з приводу Лукашенка. Да, цими вихідними пройшло багато інформації щодо його зустрічей, приватних розмов з Путіним. З'являлося багато усіляких мемів на цю тему. Але чимало часу провів Лукашенко так у приватній розмові, зустрічі, полетівши до Кремля з Путіним. І як ти вважаєш, чи вдалося Путіну переконати Лукашенка бути більш сміливим, я скажу це так іронічно, щодо того, аби протистояти Україні? Перше, Він же треба намагається звертати, його втягнути, а Лукашенко розуміє, що це просто для нього буде фактично смерть. поки Лукашенко Так. керує Білоруссю, цього не буде. Я не жартую, хоча тиск на нього величезний. Більше того, хочу звернути увагу. Куди полетів Лукашенко після Путіна? Китай. І після цього дядюшка Сі робить заяву, що Китай визнає територіальну цілісність Білорусі, підтримує білоруську владу і вважає недоречним всі спроби втягнути її у війну. Це не для України інформація, хоча трохи для України, але переважна більшість цієї інформації для одного слухача, який сидить десь на Валдаї біля чергової валізи і наповнює її. Це для розуміння. Тому відповідь пролунала з Китаю. А Лукашенка, ну давай відверто, він, звісно, покидьок, він кровавий диктатор, він злочинець, він мразота, яка зрадила українців, відверто зрадила, надавши плацдарм для наступу на Україну. Але зараз він живе в парадигмі, яку виписав Лесь Піддерев'янський в Гамлеті. Ага, злякався грьобаний Сцикун. Скажімо так, я трохи пом'якшив цю цитату, але Лесь дуже влучно описав. Він побачив, що можуть бути проблеми, пішло нагнітання, і він розуміє, що вже не він гравець, який розповідає трендіт відверто про 4 точки, з яких будуть нападати, або 4 напрямки. А зараз може статися значно гірше. А ще він розуміє, що якщо почнеться, може стати різні історії. Більше того, він розуміє, що він тільки відновив стосунки зі Штатами, тільки вилазить з-під санкцій і дуже не хоче повертатися туди. Бо вихід з-під санкцій – це вихід з проблем з наповнення особистої кишені Лукашенка і його родини. А він рахує грошенята, як ніхто інший. Бо для нього влада – це бабло. До речі, так майже для всіх автократів, які намагаються керувати так країною, і наші цари. Тому зараз Путіну не вдалося, а відповідь про підтримку він почув не свою, а саме Лукашенка з Пекіну. От на цьому можна ставити зараз крапку. Хоча ніхто не заважає в будь-який момент випадково йому ж вбити Лукашенку, а потім сказати, що це вбили українці і треба негайно рятувати Білорусь, анексуючи її. Ну, я так розумію, що Лукашенко дуже сильно імпонує Сі, і тоді доведеться ще й звітувати перед Сі Путіна, якщо він вдасться до такого вчинку. Хочу до наших внутрішніх справ, і, чесно кажучи, я якось не дуже вірила, що так швидко вдасться внести заставу з екс-міністра Галущенка 150 мільйонів, вже повністю внесли, тому що, безумовно, на самому початку він сидів у СІЗО і все, і грошей не було. А зараз в мене таке враження, що на тлі цього інформаційного фону, правда, про успіхи Збройних сил України, про тиск, уже так раз думають, а зараз, напевно, що можна. 105 мільйонів внесли, пригадуєш, буквально от перед вихідними. І от зараз добили 150 мільйонів. Тобто, що, справа Галущенка фактично, вирішена, скажімо так. Бо була перспектива того, що нехай він буде там козлом відпущення, да, і він, тобто, відповість за всіх. Але навіть Галущенка вже за нього заставу внесли. І загалом Міндічгейт десь там, десь, я не знаю. Дай дещо тобі поясню. Давай. Галущенко не просто сидів. Він відчув, що його кинули. І більше того, він почав домовлятися про те, що якщо його не витягнуть, то він почне говорити. А це те, чого бояться найбільше деякі карманичі нашої країни. І от тут найцікавіше, що, до речі, хочу звернути увагу, що раніше ВАКС зменшив заставу з 200 до 150 мільйонів.
Комусь здається, це все одно величезні гроші, але якщо порахувати суми, які пройшли через справу Мідас, яка у нас більш відома як Міндічейт, ну там мільярди гривень, а не сотні мільйонів, і там десятки мільярдів. Тому це окрема історія. І тут вирішено було, треба рятувати. Більше того, мені деякі добрі люди кажуть, що навіть Сергій Нахманович Шафір вже збирає попередньо гроші на заставу, розуміючи, що може статися. Бо розуміє, що історія з Єрмаком може відбутися і з ним. А вона навчила багатьох з них, що бабло, яке є в крипті, або бабло, яке є в кишені, або в валізі, або ще десь приховане, це не те бабло, яке може врятувати тебе, коли потрібні офіційні гроші, щоб внести їх на рахунок. Ну, от тут можу сказати. По Галущенку, ну, дивіться, це законний варіант. Він має право вийти, якщо внесли заставу. Інше питання, що якщо буде нова підозра з новою заставою, ну, перспективи Галущенка будуть зрозумілі. А таке може бути, якщо він не почне співпрацювати зі слідством. І про це говорять злі, які з Банкової, вони дуже цього бояться. А думаєш, почне? Дивись, тут історія така, він ображений. Він справді ображений, і багато хто вважав, що його взагалі хочуть розчехлити повністю, поки він там сидить. Це ж принцип зграї. Вони, звичайно, злочинне угруповання, які, якщо хтось слабше, його починають рвати. Ти пригадай, як Шефір з Міндічем обговорювали питання застави за Чернишова. Вони ж йому що пред'являли, пам'ятаєш? Не те, що він вкрав ці гроші, а те, що він на них ще й купив квартири, а з ними не поділився. Оце було образливо для них. Тому тут багато цікавого, багато. Але мені цікавить інше. От я, наприклад, на днях писав про колишнього очільника Кіровоградської області, пана Баланя. Про нього всі забули. А на днях було 6 років, як він перший зі всіх призначених очільників областей вляпався в корупцію. Його НАБУ взяло. 6 років тому. Вже всі забули. А чому? Тому що стільки всього вже сталося, а я все це фіксую. Я фіксую, в мене все по датах є, в мене все розписано, звідки я все, тому що дійсно все пам'ятати неможливо. Але я фіксую, мене це нагадує завдяки, тому що це записано в реєстрах. Так от найцікавіше в цій ситуації, що де Балонь? От хто-небудь знає? Ні. Переважно більшість навіть не цікавиться. А він в Збройних силах України. Для того, щоб призупинили слідчі дії і судові розгляди, він пішов в ЗСУ. Ні, він не в штурмових підрозділах. Більше того, він навіть не в піхоті. Де він? Десь в нормальному місці, де йому нічого не загрожує. І він чекає. А на днях, в серпні, його співучасник, пан Шевченко, вже закінчиться його термін. Йому ж тоді дали 5 років з відстрочкою на 3 роки, якщо буде все добре, погасять судимість. Так от в серпні буде 3 роки, ці закінчуються, він вийде з-під відповідальності, взагалі буде вільна людина. Тому те, що влада намагається рятувати своїх, це правда, намагаються. До речі, по тій ж технології, що і цей Балонь, ще й Гайдай Сергій, пам'ятаєш? Той, який очільник Луганської області, якого спіймали на корупції, на забезпеченні Нацгвардії дронами. До речі, може тому у нас на Харківському напрямку погано все з дронами, що хтось на них сидить дуже непогано, на потоках і на забезпеченні. Треба розбиратися. Але, повертаючись до наших баранів, корупціонерів, вони, багато хто з них розуміє, що можна тягнути час. І вони тягнуть. І цим займаються. До речі, останній не дуже дотягнув, це мова про Кузьміних. Він так довго не приходив на засідання суду, а треба нагадати, просто у нас багато хто, а знову ж кажу, не пам'ятають, забувають, не знають, хто це. А тут все дуже просто. У нас як його там,
Сергій Кузьміних. Сергій Кузьміних, так, від «Слуги Сергій народу». Кузьміних. Його ж взяли на цій справі 558 тисяч гривень, це тоді було 20 тисяч доларів. До речі, це ж розуміли. Це не ті гроші, що зараз, це тоді було 20 тисяч доларів. Так його взяли щодо отримання ним хабаря 558 тисяч напередодні повномасштабного вторгнення. Він тоді сприяв приватній компанії у тендері на постачання медобладнання для лікарні в Житомирській області, там, де він обирався. І все відбулося ще до повномасштабки, і Кузьміних з того часу вирішив покласти свій статевий орган на закон та ігнорував судові засідання. Але схоже, що НАБУ і САП це не оцінило, і вони, їх достало це. І за даними САП, останню неявку, це найцікавіше, депутат від «Слуги народу», якого в 2019 році Володимир Зеленський привів до Верховної Ради, так оцей депутат, який отримав підозру в корупцію, просто не прийшов і до суду, пояснивши це службовим відрядженням, от зараз в Іспанію. Ми розуміємо, в Іспанії дуже попрацювати йому закрутілося. Це зрозуміло. І звісно, що між приходом в суд, щоб отримати вирок, і Іспанію важко обрати що більш привабливо, особливо для «Слуги народу». Але «Слуга» впорався і обрав поїздку до Іспанії. Це стало край останньою краплею. Суд розглянув звернення антикорупційних органів про зміну запобіжного заходу. Але він отримав не що хотіли НАБУ і САП, щоб було утримання під вартою без альтернативної застави. А за цього шлепера рішенням суду дали йому домашній арешт. Ну, таке собі. Я знаю, що в «Слузі народу» величезна кількість людей уважно слідкувала за цією справою. Тому що через затягнення справи багато хто сплили терміни притягнення до відповідальності, і багато хто зі «Слуг» просто уникнув відповідальності. І вони зараз дивляться на цю історію і думають, можна таку технологію використовувати. Це для розуміння, що відбувається. Але давай відверто казати, ми ж бачили депутатів не тільки цього скликання. І такої кількості корупціонерів не було навіть серед ригів. Просто страшна історія. Вони тупі, примітивні крадії, вони злочинці. Але, знаєш, для мене вони гірші, ніж риги. Я поясню чому. Тому що тоді не гинули українці, тому що тоді не прилетали ракети. Ця мразота краде, і через це у наших військових нема дронів, у наших військових нема потрібного забезпечення. Ми збираємо на купівлю автівок, ребів, рерів і тих самих дронів, замість того, щоб це робив бюджет. Тож кожен корупціонер зі «Слуги народу» гірше за мародера і такий же ворог, як і рашисти. Тому що вони підривають обороноздатність України і зменшують можливість врятувати життя українських військових. Ти ж дуже дипломатично, так би мовити, дав оцінку і характеристику подібним людям, подібним народним депутатам, принаймні так вони себе хочуть називати. Я хочу ще по дієвих дуже коротко, щоб прокоментувати два факти, назвати, те, що відбулося, власне, цими вихідними. Перше, це те, що Україна святкувала справді День Конституції 30 років, і безпосередньо на це свято було запроваджено президентом України Володимиром Зеленським орден Європи, який буде надаватися тим українцям, які прискорюють шлях України євроінтеграційний до Європи і так далі. Там іде перелік. Дуже прекрасні дуже ініціативи у президента, але якщо говорити про реальну євроінтеграцію, і те, що робиться для цього безпосередньо владою, безпосередньо урядом, тож коротке запитання. Ось орден Європи, а ось дії уряду та влади. Чи за цієї влади Україна не кажу стане членом Євросоюзу, але принаймні чи будуть повноцінно відкриті всі кластери і по них перемовини? Що, крім ордена Європи, ця влада зробила? Це перше запитання. От коротко. Я знаю, що ти вмієш дуже чітко окреслити, поставити оцінку. Я дуже швидко поясню. По-перше, не забувай про династію. Династія теж є. Це досягнення цієї влади. Без цієї влади династії би не сталося. Міндіча б не сталося. 3000 ракет. До речі, це завдяки цієї владі 3000 ракет не сталося, тому що зірвали ракетобудівну програму ще до повномасштабного вторгнення. Завдяки зусиллям Володимира Зеленського Україна готувалася до шашликів, а не до повномасштабного вторгнення. І зараз відбувається так само імітація бурхливої діяльності. Якщо хтось вважає, що за часів Зеленського ми станемо членами Євросоюзу, я можу забитися на будь-яке парі, на будь-яку суму. Ні, цього не станеться. При Зеленському Україна ніколи не буде членом Євросоюзу або членом НАТО. Якщо хтось скаже,
Так може бути. Та ні, ну станемо. Тільки в рожевих або зелених мріях тих, хто вірить ще в рожевих поні і однорігів. Поясню дуже просто. Нам в минулому році поставили 10 пунктів, які ми повинні були виконати. Угу. Ми виконали 15%. 15% – це 1,5 пункта. 1,5! За цей строк можна було виконати. Ще питання є, питань нема. Ну і головне. Зеленському не потрібна Україна в Євросоюзі. Бо його не влаштовує, щоб були незалежні суди, бо інакше б він дав можливість з'явитися незалежним судам. Він хоче й далі телефонне право. Бо в Європі не сприймають автократичні уряди і спроби царювання або нагибати парламент. Бо в Європі є інші цінності і мораль. А шоумен цього не розуміє. Ну і головне, давайте просто по факту. А членом Євросоюзу, для того, щоб стати членом Євросоюзу, треба багато що виконати. А у нас навіть призначення очільника САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, європейці були вимушені внести в умови розпочатку переговорів, бо Зеленський не призначав його. І вони примусили його призначити це. Тож, без примусу Зеленський нічого робити не буде. На жаль. І це не тому, що він мені подобається, не подобається. Це факт. Це доведено фактами. Якщо Зеленський не бачить особистого інтересу або персональної вигоди, він цього не робить. Або якщо бачить, робить. Як тільки він побачив, що вигідно позбавити Міндіча громадянства, він це зробив. Як тільки він побачив, що без призначення Клименка очільником САП буде ще більший скандал, або не буде просування в Європі, він призначив. Як тільки він побачив, що будуть розслідування по Міндічу, по Чернишову, по всім іншим, він спробував атакувати НАБУ і САП і позбавити їх незалежності. Як тільки він побачив, що це не спрацьовує, Європа припиняє давати нам гроші і зброю, він відкатився в бік. Тільки примус може примусити Зеленського щось робити. Все інше, на жаль, не працює. Ніхто примушувати Зеленського крокувати в Європу не буде. Європейцям це не потрібно. Вони вважають, якщо Україна хоче, вона повинна сама це робити. Будь ласка. Але Зеленському це, ще раз кажу, не потрібно. Тому після зміни влади ви побачите, як швидко і інтенсивно почнуть відбуватися процеси, які допоможуть Україні стати офіційно членами Євросоюзу. Не раніше. Ой, ну на цій позитивній перспективі сьогодні завершимо нашу розмову. І так хочеться сказати, тоді за примус. Дякую. Борислав Береза, народний депутат 8-го скликання. Підписуйтеся на його YouTube канал і підписуйтеся так само на наш YouTube канал, де ви теж можете послухати Борислава Березу. Бориславе, дякую. Дякую. Все буде Україна. Па-па.